Сьогодні у випуску. Найбільші соціальні установи району в цьому році переведуть на альтернативне опалення. Подарунок для вихованців Зеленогірського дитячого садочку «Сонечко», останній дзвінок у школах району та як вихованці дитячих садочків святкували свій перший випускний бал. Далі детальніше. Залишайтеся з нами. Складна ситуація із високими тарифами на газ та його недостатньою кількістю спонукає відшукувати більш економніші види опалення. Зокрема, це стосується об'єктів соціального значення, які в опалювальний сезон стануть значним тягарем для районного бюджету. З метою вирішення цієї проблеми найбільші соціальні установи району переведуть на альтернативне опалення. Тобто замінять газові котли на котли, що працюють на дровах, палетах тощо. Ці роботи будуть виконані згідно районної програми енергозбереження. Із бюджетів усіх рівнів на заміну цих котлів планується виділити 1 мільйон 199 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу архітектури та містобудування Любашівської районної державної адміністрації. Зараз у плані переобладнання цих котлів на газових на альтернативне паливо – це наша школа-гімназія Любашівки. В Зеленогірську будинок людей обмеженими можливостями, дом пристарілий, так називаємо. Проводиться робота в Ясенівській школі ЗОШ 1-2 ступеня, дитячий садок. От. Але ті об'єкти вже в прошлому році їх почали розробляти, котельні встановлені, от, роботи продовжуються. У минулому році наш район вже отримав певний позитивний досвід цьому напрямку. Так, у двох школах району були замінені котли. В Олександрівській загальноосвітній школі був встановлений котел на палетах. А в Покровській школі був встановлений газовий котел, але більш економніший. Різниця в вартості використаного палива до 30%. Тобто економія. Це колосальні гроші. Колосальні гроші. Якщо взяти їх за 2-3 роки, це все окуплюється. Тому що в нас на природний газ дуже багато виходить коштів. Кошти дійсно вдалося зекономити, але при всіх позитивних сторонах виникають проблеми із поставками цих самих альтернативних видів опалення. Одна неув'язка буває так, або так не ще нам не вистачає місцевого виробника альтернативних видів палива, тих самих пілет. На сьогоднішній день вроді в нас і паливо, тобто сировина є, та сама солома, але потрібно, щоб був якийсь представник, тому що він повинен працювати. Ми мали розмову з такими людьми, які чи представниками таких організацій, які можуть з цим напрямком працювати, але у них виникає питання, що їм треба постійно, щоб у них була збут цілий рік. Не так, як у нас допустимо, опалювальний сезон, а потім ми вже стоїмо. От. Ну, по цьому питанню працюємо. В цілому для проведення енергозберігаючих заходів по всіх об'єктах соціальної сфери в районі потрібно більше 17 мільйонів гривень. Це переобладнання системи опалення в районному будинку культури та районній лікарні, перевітне опалення палетами школи-гімназії в Любашівці, навчально-виховного комплексу Познанки 1, а також шкіл в Троїцькому та Гвоздавки 2. В планах також замінити старі насоси на енергозберігаючі на артезіанських скважинах в Любашівці, Троїцькому, Гвоздавки та Агафіївки. Цього тижня у селищі Зеленогірську відбулася важлива для громади подія. Місцевий дитячий садочок «Сонечко» отримав дійсно розкішний подарунок – нову пральну машину. Подарунок вручав вихованцям закладу під час свята випускного помічник народного депутата Івана Фурсіна в Любашівському районі Олег Пєнчев. Я думав, що сюрпризи бувають тільки в новогодні ніч. Но сьогодні до нашого свята такий сюрприз в мене слів немає. Справа в тому, що стара техніка в дитячому садку давно вийшла з ладу. А в закладі постійно багато прання – постільна білизна, рушники тощо. Працівники всіма силами зберігали та ремонтували пральну машину, яку, до речі, ще дуже давно придбали за власний рахунок. Ми купили, колись скинулися працівники дитячого садка і купили собі цю обикновенну стару, ще радянську машину. Так ми нею прали. Будь-яка техніка з часом псується, так і пральна машина. Щось зламалось, колектив дитсадку знову ж ремонтували, відшукували запчастини. Строк одну зробили ми. Все, звісно, своїми силами ми робили. Скручували, відкручували, там то знаходили, там то купляли. Ну, все, як, ну, треба ж стирати, я ж не буду не стирати.
Якби не знайшовся спонсор, придбати пристрій були змушені батьки за власний рахунок. Коли гостро постало питання придбання нової пральної машини, завідуюча дитячим садочком Тетяна Стебловська без роздумів звернулася до благодійного фонду Івана Фурсіна. Ми подумали, що і слухи пішли такі, що якщо хтось звертається в фонд Фурсіна, там немає різниці, чи вибори, чи ні. Якщо комусь нагальна якась потреба в чомусь, то вони завжди допомагають, що він людина слова. Я так поняла, що ми в цьому зовсім не помилилися, що це так є в дійсності. Працівники дитячого садка не стримували своїх емоцій, адже надзвичайно раді такому подарунку. Праля, яка в нас там працює, ні, от я думаю, що для неї то відкриються очі у сліпої людини. Це наскільки буде і легко, комфортно, якщо ми хочемо дуже всі в Європу, то я думаю, що це починається з цієї пральної машини, хоч якийсь невеличкий крок. Найближчим часом вихованці сподіваються отримати ще деякі подарунки. Ми попросили ще плиту електричну на кухню, нам теж потрібно край, і праски теж сюди в пральню. То нам пообіцяли, що це буде, і якщо це буде, це дуже буде великий подарунок. Вихованці дитячих садочків Любашівки цього тижня святкували свій перший в житті випускний бал. Дівчатка на декілька годин перетворилися на справжніх принцес, а хлопчики – в галантних кавалерів. 128 випускників дитячих садочків цьому році прощалися з безтурботним часом, проведеним в стінах дошкільного закладу. Вихователі доклали всі зусилля для того, щоб діти йшли до школи добре підготовленими. Всі вони розумні, всі любі, всі виховані. Ми трошечки відступили від програми «Дитина», і наших дітей підготували до школи, я вважаю, за краще, тому що вони вміють вже читати, вони пишуть, вони гарно рахують, вони діляють звуки і звуковий аналіз слів роблять. І для вчителів молодших класів, я думаю, що це буде приємний сюрприз. Наші діти, по-перше, що дуже виховані, чемні, вони поважають старших, вони навчилися дуже багато в дитячому садочку, вони розуміють один одного і вміють уступати один одному, що зараз немаловажно. Вони вміють співчувати один одному. Здається, тільки вчора вони прийшли перший раз з мамами за руку в дитячий садочок. І ось вже прийшла пора сказати прощальні слова теплому, рідному, гостинному будинку. 4 роки наполегливої праці вихователів. І ось вони, такі дорослі, такі розумні, вже школярі. Нам сумно їх провожати, тому що ми вклали всю душу у їхнє виховання. Але й радісно одночасно, радісно, тому що вони подорослішали, що їм треба свої знання далі продовжувати. Що вони дорослішають і їм треба вибирати свою стежину і далі навчати в школі. Місяці напруженої підготовки позаду. І ці маленькі зірочки радують і вихователів, і батьків своїми досягненнями. Останні настанови звучать від керівників дошкільних закладів. І діти отримують дипломи про закінчення дитячого садочку. Хвилювань майже нема. Адже з нетерпінням чекають чогось цікавого та нового. Хвилювання та сльози радості помітні лише на обличчях батьків. Переповнюють емоції, і радощі і гордості за те, що у нас така є гарна випускниця, іде до школи, розумниця. Нам на втіху, нехай таке радує нас. Сьогодні вони ще малюки. Попереду веселе безтурботне літо, а вже в вересні ці хлопчики та дівчатка впевненим кроком прийдуть до школи. На зміну сьогоднішнім 11-класникам. У всіх школах Любашівського району 29 травня пройшли святкові лінійки. Продзвенів останній дзвінок для випускників. 184 випускники навчальних закладів востаннє зайшли на святкове шкільне подвір'я в ролі учнів. Урочисто та святково проводжали 11-класників у навчально-виховному комплексі «Загальноосвітня школа-гімназія». Прибране шкільне подвір'я, адже школа проводжає в доросле життя найстарших учнів. В цьому році 53 випускники, з них 5 учнів закінчили школу золотою медаллю, одна учениця закінчила школу із срібною медаллю. Це підтверджено при проходженні зовнішнього незалежного оцінювання якості освіти і державної підсумкової атестації. Цей день для них особливий. На годиннику ще навіть немає 8-ї години ранку, а всі випускники, як не дивно, вже біля школи. Нема запізнень на урок, безглуздих пояснень, все закінчилось. За лічені хвилини вони стали такими дорослими.
Сьогодні ми збиралися на прочут дуже швидко і без запізнень. А то ми всі 11 років завжди запізнювалися. І Вікторія Васильівна нас попередила, завтра, не, Наташа, не запізнися. Є такий сум невеличкий, що все хороше має завжди свій кінець. Але ми маємо надію, що ми вступимо в життя твердим шагом, і все в нас буде добре. Поступимо туди, куди ми захочемо, вивчимося, будемо працювати. Останні настанови та побажання щасливої долі звучали на адресу випускників, від директора школи, вчителів та найдорожчих людей в житті. Обійми та сльози радості на очах батьків, сповнені гордості за своїх дітей та хвилювань. Адже попереду на їх дітей ще чекає так багато випробувань. Останній шкільний дзвінок сповістив про закінчення навчального року. Все позаду, та не дивлячись на труднощі шкільного життя, в пам'яті кожного із випускників залишаться лише найкращі спогади. Це такі відчуття, це ти покидаєш свою рідну школу, по якій, в яку ти йшов 11 год. Це було насправді дуже тяжко прощатися з цією школою. Хочеться, щоб вона, ці відчуття ніколи не закінчувалися, і щоб це ще було дуже-дуже довго. Ми, звичайно, будемо сюди повертатися і будемо вспоминати своїх вчителів. Школьне життя, воно найцікавіше, тому що тут багато пригод. Мені якось не дуже сильно хочеться покидати школу. Школа мене багато чого навчила, не тільки предметів, але й життя. Багато досвіду дала та підготувала до подальшого життя нашого. Це такі звичайні відчуття. Просто і на очі навертаються сльози, і щастя можна, і горя. І не знаю, що навіть відчувати, тому що і до останньої хвилини ти навіть не віриш в це, що ти вже випускник, і це твій останній день, остання лінійка. І це просто неймовірно і захоплююче, але навіть ті відчуття, що ти більше вже в цю школу не повернешся як учень, це, знаєте, турбує трішки. Свято останнього дзвінка завершилося, і вже 30 травня вони отримають документ, до якого крокували довгих 11 років – атестат про закінчення школи.